Так, всім привіт! Знову вас вітає канал Авторемонт.ua. Хто дивиться, пам'ятає відео, у мене на ремонті отакий от Жигулик 01. І останнє відео було, хто слідкує за каналом, це ми зняли і дефектували головку і трамплер. Значить, ситуація досить проста. В трамплері ось вибив втулочку. Ну, у нас місто невелике, такої втулочки немає. Або до токаря, або треба десь буде заказувати в інтернеті, щось придумувати. Далі, хто пам'ятає, хто дивився відео, той бачив даний агрегат, дану головку, в якому вона була стані. Тепер я її помив. Так, понятно, що в гаражних умовах я її не вимію в ідеал. Але там не знаю, що заливалося, ну, така от ситуація. Отак вона виглядає на сьогоднішній день. Я вважаю, що досить гарно. Ще вона буде раз промиватися, але трошки пізніше. Отак от виглядає поверхня. В попередньому відео можете подивитися, як було до того. Я тільки що проміряв її. Ну, в інтернеті видивився, береться лінійка, длина ложиться по діагоналі і дивиться, чи немає безпосередньо ями. Все начебто в допустимих нормах, вона не просаджена. Да, побита життям, але в принципі поверхня начебто піде. Значить, що я буду робити далі? Я купив клапана всі нові, тому що всі тут клапана зігнуті. Далі буду їх пробувати зараз ставити направляючі, перевіряти люфт. Якщо все добре, значить буду притирати і міняти сальники клапанів і потихеньку збирати головку назад. Періодично буду вмикатись і показувати. Дивіться, що я на сьогоднішній день прикупив для головки. Значить, є у нас сальники клапанів. Victor Reigns, начебто непогана фірма, багато прокладок і сальників ходить, і в принципі вони роблять і на іномарки, і на вітчизняну техніку. Тобто ціну бачите. Далі клапана, це виходить, які клапана? Впускні, Польща. Сказали, в принципі, що непоганої якості. Ну, на Таврію чи на Славуту я вже такі ставлю, вроді ходять. Так, і є у нас клапана, теж польські, це випуск. Отакого типу. Ціни також бачите. Плюс до того ще я купив отаку прокладочку. Коштує вона 80 гривень. Ну, пізніше тоді, може, в кінці відео підсчитаю, що вже в мене пішло. Тобто, оці всі запчастини, які ви бачите зараз на екрані, я буду ставити сюди цю головку. Дивіться, розкрив клапана. Це ось вам впускний, такий гарний. Тепер, що я буду робити? Дивіться, я не знаю, в інтернеті є різні думки. Дехто говорить, не треба притирати клапана, дехто говорить, треба. Ну, я, скажімо так, придержуюсь старої школи. Ми беремо клапан і його будемо притирати під сідло. Значить, я беру отакого типу клапан. Є у мене отака притірочна паста. 2 в 1. В принципі, говориться, один клапан за 3 хвилини. Наносимо на оцю от тарілочку. Невеличкий в мене безпорядок, але це робочий. Тарілочку. І вставляємо клапан в нашу головку. Ось зверніть увагу, випускний. Зараз я його трошки штовхну назад. Бачите, вже нанесена паста. Я його вставляю. Отак от. Далі. Ну, в кого що є? У мене досить хорошо допомагає шуруповерт. Беремо шуруповерт. В попередньому відео я вам показував, я зажимав клапан і крутив його по кругу, показував, що він зігнутий. Тут якраз він з цієї сторони головки влазить. Видно вам чи ні? Сам клапан он. Тобто ми беремо крайок клапана, отак от зажимаємо в шуруповерті і починаємо потихеньку обертати шуруповерт по колу. З цієї ж сторони клапан прижимаємо, відпускаємо, так як він і працює. Для того, щоб у нас зробилася фаска. І от коли ми його правильно притремо, по тарілочці даного клапана, зараз настроїться трошечки камера, бо не дуже удобно, по тарілочці цього клапана в нас вийде така фасочка, така начебто рисочки по колу.
Це означатиме, що клапан притертий. Но для того, щоб перевірити, чи він добре тримає, чи не добре він тримає, після того, як я протру, я засухарю клапан назад без сальника. Запам'ятайте, що притирати клапана треба без сальників. Сальники ставляться тільки тоді, коли вже клапан притертий. Засухарю, все соберу. Залю сюди, керосину в мене вже немає, бензину. Залю бензину і подивлюсь. Якщо вдруг отут по колу мокріє, або, не дай Господь, тече, значить потрібно притирати ще. В більшості варіантів, якщо все нормально із фасками самих клапанів і із сідлами, де вони сідають, і вони хорошо притираються, отут клапана, коли закриті, не мокріють і не пропускають. Тільки після цього буду собирати головку далі. Кожен клапан буде перевірятися, притирятися по одному. Все показувати не буду, тому що я знімаю сам, не дуже удобно і тримати, і щось робити. Уже притру, потім покажу. Так, значить, дивіться, притер один клапан. Зараз камера сфокусується. Щоб ви побачили на ньому фаску. Поки не фокусується. О, аж ось. Бачите, посередині фаска з'явилася. І він такий матовий зробився. Я думаю, що притер. Зараз спробую засухарити, залити туди що-небудь. Бензину. І подивіться. А ось цей, що не притертий, зверніть увагу. Він трошки руками я його. Тоді все убереться, але ось, бачите, він такий, наче дзеркальний. А цей вже тепер притертий. Зараз поставлю, засухарю, залю туди бензину і все буде видно. Так, дивіться, засухарив клапан. Так, тепер беру. У мене тут трошки бензину є. Дивіться, заливаю виходить, в випускний канал. Ага, все, залив. Я думаю, буде видно, що там щось є всередині. Ага, бачите? Клапан весь у нас у бензині. Так, тепер дивимося. Перевертаємо. І дивіться. Все нормально. Клапан держить. Да, по ГОСТу, як то кажуть, ті, хто прям займаються ремонтами головок, то вони там довше чекають, але в принципі вже не одну головку так зробив, начебто ходять. Тобто таким способом можна перевірити, чи притертий клапан, чи не притертий. І продовжую далі. Тепер, що буду робити? Я далі назад розсухарюю оцей клапан, ставлю, набиваю туди сальничок і засухарюю назад. І переходжу до слідуючого. І так треба зробити буде всі. Це робота така затяжна, швидко не зробиться, але в принципі буде ефект. Притер клапана, поставив всі новенькі. Ось, кожен із них перевірив. Не течуть, все тримають, все добре, все хорошо. Замінив сальники. Ось така поверхня вже вийшла. В принципі, да, робоча, але я думаю, що саме головне, що вона не прогнута, вона рівненька, не просаджена ніде. Так що можна буде збирати далі, дивитися до розпредвалу і пробувати ставити на автомобіль. Переходимо до установки головки. Вона у нас вже готова. Тут все, наскільки це можливо, вичищено. Будемо пробувати ставити. Головка встановлена на своє місце, як ви бачите, виставлені рокера. До речі, головка затягувалася із моментом зразу 41 ньютон, потім 98 ньютон і остання дотяжка була 118 ньютон, як вказано у таблиці. Плюс до того затягувалося перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, тут під отверткою восьмий, дев'ятий, десятий. Це заводська таблиця, в якій було прописано, як правильно затягнути головку. Так, як ви бачите, встановлена головка, впускний-випускний колектор, встановлений карбюратор.
Тобто все, встановлений акумулятор, все для пуску двигуна є. Але це вже на камеру не попало. Я вже пробував його заводити, і в ітогі то вийшло, що головка зроблена, метки виставлені, зажигання виставлено, бензин є, а машина не завелася. Ну, я дійшов до того, що провірив іскру, іскра теж є. Тобто топливо є, іскра є, все є, а вона не заводиться. Поміряв компресію і оказалося, що в циліндрах немає компресії. Набило по 3 атмосфери, в одному 4. Після того, як бризнув масло у циліндри, компресія піднялася до 6-7 атмосфер. Для нормального запуску і роботи даного двигуна цього мало. Це означає, що знову ж таки, коли купувалася ця машина, не всю правду сказали. Але що маємо, те маємо. Значить, що будемо тепер робити? Жалко, звісно, прокладок, бо їх прийдеться знову ж таки міняти, але прийдеться знову ж таки знімати головку, це все діло розбирати, витягувати блок, тому що в будь-якому випадку тут обірвало фередо, або знімати коробку, або витягувати блок. Щоб добратися до поршньової, в будь-якому випадку нам треба буде витягнути блок. Я думаю, що там просто-напросто, коли пробило прокладку, лопнули кольця. А що лопнули, тому що вона почала грітися і дали пілюлей. Тому що я перевірив, самі поршня у циліндрах не болтаються, як то кажуть, не тіліпаються. Великого перестука немає. Є невеликий знос, але він не критичний. Тобто я думаю, що тут проблема в тому, що там немає колець. Вони або стерті, або полопані, таке інше. Але це все вже буде в слідуючому відео. В цьому відео ремонтували те, що спочатку було сказано, те, що ми побачили. Думали, що все буде хорошо, але в принципі нічого хорошого з цього не вийшло. Прийдеться робити далі. Всім дякую, хто дивився. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім до побачення.